Йому аплодував весь світ. Повітряний гімнаст працював в Цирк дю Солей. Та після падіння з 6 метрів було сотрясіння мозку, травма коліна. Він готовий ризикнути. Майже 6 місяців не були на пілоні. Щоб знову бути на висоті. Сестра та моя мама перший раз будуть бачити мій виступ. У суботу о 19:00 виступ за межею можливого. Україна має талант. Прем'єра на СТБ.